Раптова смерть у центрі міста. 28-річний дніпрянин помер у салоні першого трамваю. 16 січня після 10-ї вечора чоловік зайшов у транспорт на одній із центральних зупинок. І вже на наступній йому стало зле. Чоловік втратив свідомість і впав на підлогу. Очевидці одразу викликали швидку та приїхала за 10 хвилин. Лікарі провели всі заходи реанімації, але врятувати чоловіка не вдалося. На місце також приїхала поліція. Наразі обставини смерті з'ясовує судмедекспертиза. Дві бригади одночасно почали надавати допомогу, незважаючи на те, що на кардіограмі була ізолінія, що не було дихання, був відсутній пульс. На протязі 35 хвилин проводилися реанімаційні заходи, проводилася ін'єкція адреналіном тричі, проводився непрямий масаж серця, проводилося дихання мішком МБУ з киснем. На жаль, реанімаційні заходи не привели до позитивного результату і була констатована біологічна смерть. Обичний, опрятний. Трезвый человек, который держал ему голову, потому что изначально подумали, что эпилепсия, было очень похоже. Чувствую, что на руке что-то теплое, поворачивает, а это кровь была. Ну, сорта кровь потекла. Как раз ему звонила в это время мать и сообщили, где он, что с ним.